Дерево ужгородського митця Павла Бедзіра глибоко проросло в сучасний культурний простір. Він був не таким, як усі, бо був вільним від штампів. Багато хто не сприймав його творчість. Проте митець був яскравим представником художників-шістдесятників на всеукраїнському рівні. Павло Бедзір – людина, котра все життя йшла шляхом до самопізнання, шляхом мистецтва, яке міцно проросло коренями на його полотнах. Про свого вчителя із захопленням розповідає ужгородський художник Павло Ковач. Уже минуло 14 років, як Павло Бедзір відійшов у вічність. Проте життя, творчість та філософія митця лишили масштабний вплив на не одне покоління сучасних художників. Серед них і Павло Ковач, котрий був для Павла Бедзіра не тільки учнем, але й близьким другом. Я можу згадати останній момент, коли я з ним прощався. Я думаю, що це важливо з точки зору і мене як людини, як батька, як митця. Все, що він говорив мені, що ми обговорювали на протязі того періоду, він до останнього моменту був у свідомості, і він постійно підтверджував, що бути щасливим в житті – це не просто обов'язок, це є ціль людині існування на землі взагалі. І все життя, воно дається тобі як величезний дар. І саме по собі життя – це є величезне щастя. І останні ці хвилини, це якраз було підтвердження всього його, не тільки шляху, а його філософії. Тому що, по-перше, ми мусимо говорити, що все-таки це перша людина на Закарпатті, яка вчила мислити. А так, як пояснював Павло, що, виявляється, мислити потрібно вчитися. Це є саме складне і саме важке. Немає такої трудної роботи в людей на нашій землі, як навчитись правильно мислити. І з цього починається всяка філософія і всяке правильне життя на землі. Щоб вшанувати пам'ять свого вчителя, Павло Ковач здійснив свою давню мрію. Не так давно він презентував ужгородцям майстерню-музей Павла Бедзіра. Тут зібрані особисті речі митця, масштабна бібліотека, графічні роботи. Мабуть, 14 років я до цього йшов. І це, скоріше, можливо, мабуть, відповідальність, яка нарешті вона набирає якоїсь більш-менш конкретної форми. Тому майстерня, музей Павла Бедзіра – це якраз, мабуть, та форма, яка дозволить мені і зареалізувати і себе, і та спадщина, яку залишив Павло Бедзіра. Говорячи про творчість Павла Бедзіра, ми не можемо і не згадати про його дружину Єлизавету Кремницьку, яка теж була самобутнім митцем. Вона настільки була чуттєва, що вона могла характер схопити в портреті неймовірно тонко. І при тому малими засобами. Вона мала цей талант радуватись життю, бачити це життя. Але по Павлові, якби так от, вона мала якось більше стримувати себе, більше себе дисциплінувати. Тобто, якимось чином закріпляти свої емоції і осмислювати їх більше, тобто приводити себе до такої, я би сказати, більше у його розумінні більш абстрактної форми. А так вони прекрасно, вони шанували один одного, вони були разом. І їхню оцю подружжя завжди розділяв їхній третій друг Семен Ейчі.
І вони завжди працювали разом на таких роботах, як ми говоримо, художфондовські роботи. Це були роботи в Рахові, де вони робили автобусних зупинках з графіто. Це така в них був заробіток. І тому тут у художфонді вони працювали теж всі разом у майстерні. Павло, Ліза і Гечі. Це ті люди, які, скажімо, не мали можливості себе реалізувати, якби, скажімо, тобто вони себе реалізували, але як художники андеграунда. Ну, є таке слово, як андеграунд. Тобто вони не були офіційно, а не визнані, а не навіть представлені глядачу. Розумієте, так? І вони, чому я показую багато ескізів, кишенькових альбомів, тому що вони малювали це, знаючи, що це, можливо, ніколи вони в великих на форматах не зроблять. Тому що, а для чого це робити, якщо це ніхто не побачить? І тим більше, ще в 50-ті роки це взагалі було заборонено. Тобто можна було потрапити, як би сказати, не в милість не тільки художників, але і певних так, органів. А ще про Павла Бедзіра говорили, що він художник, який все життя малює одне дерево. На перший погляд це так і є. Проте, відзначає Павло Ковач, дерево для Бедзіра, скоріш за все, було як метафорою самого життя. Виховуючись у сім'ї священника, юний Павло часто прислужував своєму батьку у церкві і був допитливим хлопчиною. І тому батько велику надію мав, що він стане священником, піде по його шляху, і все для того робив, щоб він унаслідував його, так би мовити, ну, скажімо, професію, так? І тому дерево для Павла – це та сама метафора біблійного того дерева. І коли він брався, скажімо, за тему, або він мені розказував, чому так сталося, що він почав працювати з деревом. Уже потім, коли він почав вивчати релігії, в першу чергу релігії, а релігії не можна вивчати без філософії. Тобто він скоріше вивчав філософію релігії. Буддизму, там, скажімо, там, китайської релігії, філософії, так, і індійської, і все інше. І там постійно ми знаходимо образ дерева. Навіть Будда прозрів, як ми кажемо, просвітився, став Буддою під деревом. Але з точки зору мистецтва, Павло це дерево, він якби брав як життя і як композицію, і потім він як художник себе реалізовував, тобто використовуючи саму структуру дерева, і він, скажімо, міг переводити її з цього реального зримого образу в абстрактну форму. Тобто це була його мова. І він говорив, що для мене, як для особистості, дуже важливо створити певну мову, художню мову, щоб я міг через неї промовляти до глядача. На вашу думку, яким він був деревом? Або асоціюється? Щось ми так не розмовляли, але я знаю, що йому дуже подобалося дерево, він дуб любив, тому що каже, от дуб, він по-перше, міцний дерево, потім воно дуже цікаво йому подобалося по самій структурі. І часто дуже сосна йому подобалася. Він розказував, що як він бачить народ закарпатський, особливо тих, хто живе в горах. Каже, от приклад дерева, що вони чіпляються в ґрунт і обживають каміння, щоб утриматися. Це такий великий спротив тим бурям, які постійно в умовах життя дуже складне у наших гірських людей, і не тільки наших, та по цілому світу. Так. І тому його образ, бачите, він такий був, як коріння, які випускаються в ґрунт і втриматися в межах своїх там землі, тих гір і так далі. І обов'язково образ води. Він страшно любив воду. Він зимою приймав, купався в холодній воді, любив по горам ходити. Ну це так, що говорити про те, що ми маємо на увазі, природа. Такі стихії в нього були.
учитель, філософ, творець. Павло Бедзір своїм мистецтвом змінив і продовжує змінювати культурний простір Ужгорода європейського. Його дерево пускає нове коріння, яке спонукає замислитися над глибокими філософськими речами у житті, яке просто змушує мислити, як мислив талановитий художник, інколи незрозумілий цьому світу та людям, митець Павло Бедзір.